добре працюється нам. З бажанням. Святослав Баранов, машиніст ескаватора, каже, знімає старий нижній шар на правій проїжджій частині дороги. Булижник ми зриваємо і вивозимо поки вивозимо. Корито купаємо, углубляємо, а потім оцю булигу туди на низ, на основу, вона тоді тримає хорошо. Зі слів Святослава Баранова, по лівій стороні дороги від вулиці Шопена вкладають нижній шар асфальтобетону і щебенево-цементно-піщаної суміші. Лочанин Юрій Вікторович розповідає, щодня ходить через розкопану дорогу, яку ремонтують. Це моє місто, я тут народився, тут виріс. От, і приємно, що роблять, хоч щось роблять. Все одно, що через Гімалаї. Ви тут десь живете поруч? От, живу в цей будинок. Як часто ходите? Кожного дня по 8-10 разів. Все нормально. Все нормально, треба ж потерпіти, дорога ж нам потрібна. Чорновий шар поклали на ділянці протяжністю 200 метрів, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк. Говорить, ремонтуватимуть паралельно дві смуги проспекту, тим часом транспорт рухатиметься вулицею Глушець. Там, де чорновий шар, ми плануємо його продовжувати далі, продовжити до вулиці Вавілова, і вже відповідно будемо так ривати проспект Волі. Ми провели зустрічі із представниками служб надзвичайної ситуації, із представниками швидкої допомоги поліції, тобто, щоб служби, так само і комунальні служби, змогли доїхати. Є постійно робочі, буде підсипано тимчасові такі проїзди, заїзди піском, щоб будь-який двір раптом щось трапиться, ще щоб могли доїхати оперативно служби. Зі слів Миколи Осіюка, вартість реконструкції проспекту Волі майже 80 мільйонів гривень. На сьогодні, каже, проплачено до 4 мільйонів гривень авансу за дорожні роботи і майже 1,5 мільйона гривень за заміну підземних інженерних мереж. Капітальний ремонт проспекту Волі почали у червні цього року і планують завершити у жовтні 2022-го. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.